Я зараз маю згоду звернутися до всіх українців. Друзі, до перемоги ще дуже далеко. Ви зніміть рожеві окуляри, будь ласка, допомагайте військовим, допомагайте волонтерам, медикам і тому подібне. Тому що зараз війна в дуже активній фазі, і як ніколи нам потрібна та консолідація нації, та єдність нації, яка була на початку війни, коли кожен, не задумуючись, допомагав ближньому, допомагав українцям, а зараз вона якось все менше і менше відчувається. Розумію, що пройшло там більше півтора року, всі втомились, при цьому в окопах війна не закінчується, і вона тут дуже активно переростає з захисних якихось дій до штурмових. А в штурмових діях ми втрачаємо своїх кращих побратимів, кращих друзів, кращих людей, які зараз виборюють для нас незалежність. Я не хотів би знову звертатися, там гроші клянчити. Воно, ми всі також втомилися, нам не по душі оце постійно дайте гроші, допоможіть. Майже всі, хто там добровільно пішов на війну, до цього працювали там в різних сферах, і IT-компанії, і підприємці, і нормально заробляли, і більше 100 тисяч гривень. Але зараз ми не можемо навіть купити собі нормальні FPV-дрони, забезпечити себе там мавіками і тому подібне. Ми скидаємося, щоб відремонтувати автівки. Якщо раніше ми закривали збори по 200 там за тиждень, то зараз збір 200 тисяч закривається більше місяця. Тобто відчувається, що ну люди дійсно втомились, я їх ні в якому разі там не виню. У всіх зменшились зарплатня, тобто менше люди стали заробляти, багато бізнесів прогоріло, дуже багато переселенців з інших міст, які зараз наразі окуповані ворогом. При цьому все ж таки в деяких мирних цивільних містах багато тих же слугів народу, не саме партії, а саме суддів і тому подібне роблять дуже страшні речі, які, на які просто ми не можемо дивитися, знаєте, без якоїсь злості або обіди. Тобто ти вроді би воюєш на передовій, ти допомагаєш країні, щоб вона стала сильною, єдиною, соборною, а в тиловій частині люди, які повинні допомагати максимально, там тендера по 2,5, по 3 мільйона виграють і вкидують там в забори покрасити або там щось відбудувати. Так, це важливо, але це не наразі. Наразі зараз допомагати військовим, наразі купити Mavic, купити, я не знаю, автівку, допомогти з ремонтом. Оце наразі. Тому що якщо ми тут не витримаємо, ну це ще все, що ви там красите, будуєте, воно все буде знищено. Тобто ви повинні розуміти, якщо не втримаємо ворога на сході або на півночі, на півдні, ворог прийде знову в Київ, прийде в Харків, прийде в Чернігів, і знову ваші всі бізнеси, всі ваші мрії можуть не збутись. Наш підрозділ, у нас є Facebook-сторінки «Свобода армії», є просто загуглить батальйон «Свобода», всі реквізити про всі збори є там, я можу там продублювати, скинути. Тобто ми безумно не любимо, я думаю, всі це розуміють, там клянчити гроші, але це наразі дуже-дуже необхідно. Аеророзвідники нашого батальйону та взагалі нашої бригади, 4-ї бригади оперативного призначення, це гвардія наступ рубіж, зараз дуже влучно використовують всі літальні апарати, і ворог горить, техніка горить. Тобто всі, хто хочуть подивитися, як воно палає, воно красиво, ви можете зайти до нас на сторінки. Дуже багато цікавого матеріалу ми виставляємо саме там. Тому єднаємося, обов'язково переможемо. Питання навіть не чи переможемо, а обов'язково переможемо, просто коли. І я дуже сподіваюся, що це станеться якомога швидше, але, на жаль, зараз це дуже складно. Дуже складно стояти проти ворога в меншій кількості. Так, вони морально слабкі, а ми і фізично сильні, і морально сильні, але нас просто менше.